Знову сльози не стримують сотні білоцерківців. Знову Преображенський собор повен тих, хто прийшов попрощатися із ще одним героєм, нашим земляком, старшим солдатом Збройних сил України Дегтяренком Сергієм Вікторовичем. Мужній воїн служив у 114-й бригаді територіальної оборони, був снайпером та загинув, захищаючи батьківщину 8 вересня. На жаль, війна продовжується та збирає свою криваву данину. Гине цвіт нації, гинуть кращі з нас. Обов'язок усіх інших, хто стоїть за спинами наших захисників щодня, допомагати армії, допомагати тим, хто залишився без сина чи доньки, без батька чи матері, без сестри чи брата. Слава всім полеглим захисникам і захисницям України. Слава та вічна пам'ять Сергію Дегтяренку.